Від льоду до спекотних островів. Оператор державних лотерей МСЛ організував літній спортивний табір для вихованців універсального навчально-тренувального центру «Льодограй» з Богуслава Київської області. Вперше український лотерейний оператор відправив на Кіпр найперспективніших юних спортсменів. 20 маленьких фігуристів та хокеїстів два тижні відпочивали і тренувались у середземноморському містечку Айя-Напа. У нас була пробіжка до моря і назад. Бачили різних тварин, попугай, ящерок, хамелеонів. Ми ходили по городу, ми плавали на кораблі. Плавали на кораблі, їздили в лунопарк, каталися на всяких атракціонах. До Богуславського льодограю діти і тренери повертаються засмаглими і задоволеними. Розповідають, окрім відпочинку встигали і тренуватись, бо вже незабаром готуватимуться до нового сезону. МСЛ створює для цього всі умови. Компанія МСЛ дуже підтримує в плані і проведення соревнований. І от зараз перші місця, хто діти найспособні, виділили 10 місць фігуристам, 10 місць хокеїстам і відправили їх на Кіпр за рахунок компанії МСЛ. Хороші умови, житло прекрасне, харчування також дуже нас хорошо кормили. Одгодовували, можна сказати. Діти задоволені, ніхто голодним не був, ніхто обіжений не був. Кожному приділили максимум уваги. Разом з малюками на кіпрський відпочинок їздили і батьки. Побачивши один із найпопулярніших та найжвавіших історичних курортів, вони переконані, без допомоги оператора державних лотерей МСЛ організувати таку мандрівку не змогли б. МСЛ я змогла двох дітей вивезти за кордон на відпочинок, де вони провели як і тренування, так і оздоровлення. Універсальний навчально-тренувальний центр «Льодограй» компанія МСЛ власним коштом побудувала у 2014-му. І наразі фінансує розвиток зимових видів спорту у Богуславі. Інвестиції оператора державних лотерей МСЛ у цей соціальний проєкт вже перевищили 20 мільйонів гривень. Це дозволило створити єдину в Україні льодову арену міжнародного рівня. Відповідність світовим стандартам і бездоганні умови дозволили «Льодограю» стати базою для тренувань багатьох професійних спортсменів. Займаються тут і понад 150 богуславських дітлахів.